Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про медіацію як окремий інструмент вирішення конфліктів для Дніпропетровщини. В гостях нашої студії – керівниця Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації Катерина Присяжнюк. Вітаю вас. Вітаю, Тетяна. Пані Катерино, сенс почати з того, що таке ж медіація та в чому її користь? Розповім залюбки. Я дуже рада сьогодні поділитися з усіма глядачами цією інформацією, адже медіація – це поняття, яке в нашому інформаційному просторі лунає вже частіше, ніж раніше, але все ж таки ще викликає недовіру. І тут я одразу хочу сказати, що в Україні наприкінці 2021 року був прийнятий закон про медіацію, тому це додає трошки ваги цьому поняттю і взагалі цій процедурі. Це не щось езотеричне, а саме ефективна процедура, вона є чітко структурованою для мирного врегулювання конфліктів. Ми розуміємо, що зараз ми всі щоденно стикаємося з конфліктами різного рівня і в різних сферах життя, але ж зараз в Україні напруга підвищена, і у нас є додаткові фактори, які провокують конфлікти. Тож, на мою думку, про медіацію варто говорити, про неї варто дізнатися. І якщо ви все ж таки стикаєтеся з цим, то спробувати цю процедуру. Чому процедура? Бо це вона має декілька важливих етапів, через які проходять сторони конфлікту за допомогою медіатора. І таким чином вони приходять до спільного взаємовигідного рішення. Тобто, чим відрізняється медіація, чому її варто спробувати до, наприклад, звернення в суд, тому що вона дозволяє сторонам зберегти їх відносини, відновити стосунки в деякій мірі. І, наприклад, на відміну від суду, рішення приймають самі сторони, вони роблять це добровільно, і рішення задовольняє їх обох, тому що коли ми говоримо про вирок суду, то зазвичай виграє одна сторона. А тут навпаки, це економить до того ж ваш час, тому що це ми всі знаємо, що судові розгляди можуть тривати дуже довго, від місяців до років. Це економить, звісно, ваші кошти. І чому б не спробувати? І одне з найголовніших переваг, яке також може додати вагу, це те, що якщо сторони вже пішли в суд, але після цього, ну, в процесі судового розгляду вони звернулися до процедури медіації і вирішили свій спір таким шляхом, то їм повертається 60% від судового збору. Тому це може слугувати додатковою перевагою, так. Звісно. А ви зазначили, що в 2021 році закон вступив в силу. До цього ж використовували такий прийом, як медіація? Так, звісно, його використовували, його намагалися популяризувати. В Україні також вже є багато медіаторів. І варто зазначити, що ця процедура дуже розповсюджена в світі. Якщо ти там десь в Європі або в Сполучених Штатах говориш медіація, то це, в принципі, не викликає якогось здивування, про неї знають. Медіатори часто працюють при судах, наприклад, так заведено в Німеччині. У Великій Британії суддя може в процесі розгляду відправити сторони звернутися до медіації. При цьому, якщо одна зі сторін відмовиться від цього, то всі витрати судові будуть покладені на неї, не зважаючи на фінальне рішення. Тобто сторона може виграти, але все одно буде платити ці збори. Тобто таким чином у світі, в принципі, розвантажуються суди. От, і ми дуже радіємо, що Україна також вже до цього прямує і стає на цей шлях. Пані Катерино, ну от дійсно стрімко розвивається в світі, в Україні набирає обертів медіація. Чи можна пов'язувати це саме з війною? Я б сказала, що вона розвивається і розвивалась до того, але війна... Ну, не хочеться говорити, що стане або стала поштовхом, але все ж таки такий відбиток вона надасть, тому що зараз ми розуміємо, наприклад, якщо говорити про наш регіон, про Дніпропетровщину, ми є хабом
для, в першу чергу, внутрішньопереміщених осіб. Ми прийняли їх дуже багато. Люди тут живуть, влаштовують свій побут, влаштовуються на роботу. І нещодавно я мала нагоду ознайомитися з одним з досліджень. На нього респондентами були жінки ВПО, які розповідали, як вони тут облаштувалися. Багато питань було про те, чи вони працюють зараз, чи вони працюють віддалено, чи вони поєднують роботу попередню і ту, яку знайшли на новому місці. І багато з них говорять, що вони поєднують. І, звісно, ми розуміємо, що в такому випадку це додаткова напруга, це додатковий стрес, і це додатковий фактор, який може викликати конфлікти. Конфлікти на робочому місці. Якщо одразу не реагувати на це, якщо не давати проговорювати це, медіатори, до речі, працюють з емоціями сторін, ми маємо таке поняття, як вентилювання емоцій, тобто для того, щоб потім прийти до конструктивного рішення. Тобто, якщо це не застосовувати, то, звісно, що кількість конфліктів збільшиться, а навіщо воно нам потрібно. І, до речі, такий прикрий факт, є жінки, які говорили про те, що вони вперше після нового, коли влаштувалися на нове місце роботи, вони вперше зіткнулися з мобінгом на роботі, вони відчувають якийсь такий тиск з боку колективу. Ну, це не багато жінок, але є таке, що вони поїхали, можливо, що вони там залишили своїх чоловіків. Тобто це також додатковий фактор і варто з цим працювати. Дійсно, складно з цим і це дійсно існує проблема, яку можна, в принципі, вирішувати. З якими питаннями звертаються до медіаторів найчастіше і чи завжди можна успішно вирішити конфлікт за допомогою саме медіації? До медіаторів звертаються з різними питаннями, з конфліктами з будь-якої сфери. Це можуть бути сімейні конфлікти, земельні, трудові. Причому тут, якщо ми заходимо в трудові конфлікти, то тут можемо говорити про конфлікт між керівництвом і співробітником, між департаментами, між власником бізнесу і директором. Тобто тут дуже багата площина, з чим можна працювати. Це комерційні конфлікти між компаніями, між партнерами. І єдине, за що медіатори не беруться, це за конфлікти, де є насилля. А так можна пробувати. Єдине, що, звісно, не на кожній стадії медіація може бути ефективною. Ми говоримо, є така відома класифікація Фрідріха Глазла, де він класифікує конфлікти, стадії конфліктів, їх є 9. І от якщо там на перших стадіях, коли тільки там посилюється напруга, медіація ще не потрібна, тому що це можна вирішити шляхом перемовин, то на останніх стадіях, там вже, там, які називаються разом у прірву, медіація вже не допоможе. Тобто от десь посередині медіація є дійсно гарним і ефективним інструментом. Як швидко може тривати цей процес взагалі? Скільки може тривати? Як швидко можна вирішити конфлікт за допомогою саме медіації? Якщо говорити, насправді все залежить від випадку і від виду конфлікту, з якої сфери він прийшов. Якщо не брати там підготовчу процедуру, тому що медіатор до того, як розпочати саму процедуру спілкування зі сторонами, він також готується, він вивчає справу. І ну, тут може бути, наприклад, побутовий конфлікт, де просто достатньо поговорити зі сторонами, а може бути трудовий конфлікт, де варто вивчити там організаційну структуру компанії, хто кому звітує і таке інше. Це може зайняти більше часу. Але загалом, так узагальнено, можна сказати, що медіація може забрати від 3 до 6 годин часу. І після цієї процедури сторони дійсно виходять з взаємовигідним рішенням. І тут я ще згадала і хотіла б додати, що ми, як Європейська бізнес-асоціація, регулярно проводимо різні дослідження серед наших компаній. Є такий окремий вид дослідження, як судовий індекс. І от компанії зазвичай зазначають, що все ж таки у них ще невелика довіра до української судової системи. І одні фактори, які найбільше впливають на цю недовіру, це те, що розгляд судових справ триває дуже довго, і він є непередбачуваним.
І варто сказати, що я дивилася там світову статистику, то це ось ці фактори також були поштовхом в світі до розвитку медіації. Пані Катерино, ну трошечки схоже медіатор на адвоката, якщо чесно. Чим, в чому основна різниця? Ні, він взагалі не схожий. Я скажу, що медіатори і там викладачі, які викладають медіацію, вони говорять про те, що насправді найкраще, якщо ви не є навіть юристом, тобто медіатору краще не можна, це можна поєднувати, але не бути юристом. І дуже важливе правило для медіатора, якщо ти вже ввійшов в конфлікт, і ти взяв це працювати як медіатор, навіть якщо ти адвокат, ти не можеш далі супроводжувати справу як адвокат. Ось одна з особливостей процедури медіації, це полягає в тому, що вона повністю конфіденційна, по-перше, а по-друге, медіатор є нейтральним посередником, тобто в процесі медіації ти не маєш права займати чиюсь сторону. Якщо ти втрачаєш цю нейтральність, то це є приводом до того, щоб вийти з цієї процедури, тому що кожна сторона в цьому процесі має відчувати рівність того, що їй надають стільки ж уваги, і вона таким чином більш відкрита і до пошуку дійсно спільних рішень. Пані Катерино, чи є у вас актуальні дані щодо того, наскільки сьогодні бізнес зацікавлений саме інструментом медіації? Чи використовують вони в своїй роботі це чи ні? Так, саме для цих цілей на початку червня я проводила дослідження серед українських компаній. Взяло участь у дослідженні 23 компанії, які здебільшого є представниками великого та середнього бізнесу. І мені було цікаво дізнатися, так, чи як вони стикаються з конфліктами, як вони їх вирішують і чи знають про медіацію. Це компанії усієї України чи окремо нашого регіону? В основному нашого регіону, але також були і всеукраїнські. І хочу сказати, що мене порадувало, що вже HR-менеджери цих компаній, вони зазначають, що вже на початку при співбесіді вони перевіряють навички роботи з конфліктами у потенційних кандидатів. Тобто це можуть бути навіть якісь тести або відкриті питання, тобто це є важливим для них. І вони планують протягом найближчого року проводити навчання. Здебільшого це навчання загалом про управління конфліктами, але є вже невелика, але є частка тих компаній, які планують проводити тренінги саме з основ медіації. Тобто це є важливою навичкою, в тому числі для нас, для українців, для нас як працівників різних організацій. От якщо спираючись на ваше дослідження, якими є найпоширеніші причини конфліктів у компаніях? Тут HR-менеджери говорять, звісно, і про конфлікти інтересів, і про нерівномірне навантаження, і про те, що інколи, коли формуються якісь робочі групи по проектам, наприклад, не враховуються психотипи людей, які будуть взаємодіяти. Також вони, звісно, відзначають втому від війни, і тому посилюється напруга в наших колективах. І окремо я хотіла б зазначити, що зараз нам ще додалися конфлікти міжкультурні і міжнаціональні. Є багато випадків, коли українці зараз працюють із-за кордону, там вони взаємодіють з іншою культурою. І звісно, що якщо ти не розумієшся на цьому, або не до того, як подумати, що це людина так робить не тому, що вона хоче щось зле зробити так, тобі, тому що у неї інший менталітет, то тут можуть виникати конфлікти. І досить багато зараз міжнаціональних корпорацій, там де працюють і українці, і росіяни, і білоруси. І от компанії стикаються з тим, як розвести ці групи людей, якщо вони там не хочуть втрачати цінних співробітників. Ну, ми не будемо брати питання про те, що там звільнити їх. Але от з такими питаннями також можна звертатися до медіації, тобто навіть до того, що коли ти вже бачиш там, що може виникнути потенційний конфлікт, для того, щоб не вдаватися до кардинальних заходів,
Можна ось таким чином вирішити, проговорити, як кому буде зручно працювати і запобігти таким напруженим ситуаціям. Якщо брати Дніпропетровщину, місто Дніпро, проаналізувати, як взагалі можна вирішити певні конфлікти, якісь, може, вже вдавалось вирішити, є позитивні результати? Ну, я хотіла б тут також зазначити, що оскільки Дніпро є регіоном, наближеним до, знову ж таки, до зони бойових дій. Прифронтовий, так. І у нас в регіоні зараз багато працює програм, які фінансуються міжнародних організацій, які фінансують програми саме з розбудови миру. Вони відбирають медіаторів, вони бачать ці конфлікти, тому що виникають, ну, раніше були конфлікти навіть пов'язані там з децентралізацією, з там конфлікти між школою і батьками, між різними групами населення, то зараз додаються конфлікти між місцевим населенням і військовими. Знову ж таки, ВПО, люди, які приїхали з страшних місць сюди, які бачили одну реальність і бачать тут іншу, ось такі конфлікти можуть виникати. Ті, хто залишився на окупованій території, ті, хто виїхав, так, також існує багато конфліктів. Тому в Україні працює програма ООН з віднови та розбудови миру. Її реалізують цілих 4 агентства, вона фінансується 13 міжнародними установами. Тобто цей процес іде, йому приділяється увага. І таким чином ми сподіваємося популяризувати цей інструмент дійсно, тому що ну всі ті громадські організації, які зараз там набирають, відбирають медіаторів, звернутися за цією процедурою це буде безкоштовним. Тому варто про неї знати, знову ж таки. Ну, професія цікава, але цікаво більш, де, скільки заробляє, по-перше, така людина, медіатор, і де його навчають цьому? Чи можна взагалі зустріти на сторінках там оголошення, шукаємо, запрошуємо на роботу медіатора, чи шукаємо медіатора? Ну, це треба постаратися зустріти таке оголошення в Україні. В світі це можливо. До речі, багато там транснаціональних корпорацій, які працюють тут в Україні, вони наймають внутрішнього медіатора, тобто такого, який не буде там як на аутсорсі, так? А їм важливо, щоб у них працював медіатор всередині компанії. Навчання є різні школи. До речі, відповідно до закону у медіатора має бути сертифікат, там 90 годин навчання, мінімум 45 з яких це буде практичний досвід. І маючи вже такий сертифікат, можна іти працювати. У нас існують декілька реєстрів медіаторів, вони є є об'єднання медіаторів, там є реєстр, і ви можете звертатися відповідно до того спеціаліста, якого ви оберете. Тобто це якісь курси, тренінги, так, 90 днів має пройти. Так, ну якщо людина. Говорити власне про мій досвід, то я навчаюся на магістерській програмі, це 1,5 роки навчання, я для себе обрала саме такий шлях, для того, щоб бути дійсно впевненим професіоналом. І якщо така порада, якщо ви обираєте медіатор – це людина, яка буде з вами працювати, якому ви будете відкриватися, він не буде вас засуджувати, він має бути емпатійним, тійним до вас, ставитися з розумінням, тому на етапі вибору медіатора варто на це звернути увагу, чи комфортно вам працювати з цією людиною. Варто звернути також увагу на його професійний досвід, скоріш за все на вік, тому що дорослі люди можуть не повірити дуже молодому спеціалісту. Тому тут варто спиратися на ваші почуття і обрати дійсно людину, з якою вам буде комфортно працювати. Це дуже важливо. Дякуємо за таку пораду. Нагадую, ми сьогодні говорили про медіацію як окремий інструмент вирішення конфліктів для Дніпропетровщини. В гостях нашої студії була керівниця Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації Катерина Присяжнюк. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».